Задля стримування російської агресії Курт Волкер про постачання американської зброї Україні. Заробляти на непотребі – показовий досвід територіальної громади на Вінниччині. Титанік в натуральну величину. Австралійці вирішили відтворити легендарне судно. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського бійця пораненого сьогодні на сході країни. Минулої доби російські бойовики обстрілювали позиції армійців 16 разів, як і в попередні дні застосовували важке озброєння. Зі 120-х мінометів били по Новомихайлівці. У районі Чермалика окупанти вели вогонь із мінометів 82-го калібру. А під час обстрілу Лебединського застосували протитанкові керовані ракети. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Двох найманців знищено, чотирьох поранено, повідомили в управлінні розвідки. Упродовж минулої доби бойовики вели прицільний вогонь на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на позиціях українських військових під Мар'їнкою. Там побував Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Тут ворожі укріплення, мов кліном, врубаються в контрольовану територію. Наче своєрідний буфер, обгорілі посадки, які постійно прострілюються. Відстань метрів 250-300. Ну там вони, якщо побачити, то там попих. Кожної ночі намагаються заходити ДРГ, блін. Ну ми стоїмо. На місці. Даємо відсіч. Зараз тут загострення, хоча артилерія чи міномети практично не застосовуються. Дистанція дозволяє використовувати стрілецьку зброю та важкі кулемети. Дуже багато вистрілів проходить. Я недавно замічав позицію снайпера, передав своїм, якби прикрили цю позицію. Дуже гарно відроботили. Ворожі снайпери тут діють досить професійно та безжально. Вони стріляють на ураження прямо в голову. При найменшому рухі противника ми вимушені давати їм адекватну відсіч, щоб не бути самим ураженими. В якийсь момент під час пересування між позиціями лунає ворожий постріл. Доводиться бігти в укриття. Військові, почувши постріл та помітивши рух у посадці, де розташовані позиції бойовиків, не мовчать. Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Постачання американської зброї Україні – це не розпалювання війни, а стримування російської агресії. Про це сказав Курт Волкер, спецпредставник Держдепу США з питань України, під час конференції аналітичного центру «Atlantic Council». Він також наголосив, Сполучені Штати впроваджуватимуть нові санкції проти Росії раз на 1-2 місяці. У такий спосіб Вашингтон буде намагатися посилити тиск на Москву, щоб змусити російську владу домовлятися про врегулювання ситуації на Донбасі. Волкер також заявив, що Кремль не може вказувати іншим державам, зокрема й Україні, чи приєднуватися їм до НАТО. Нам не вдалося змінити уявлення Путіна про конфлікт на сході України. Росія продовжує його. І я думаю, що тут наші шанси навіть менше, ніж рік тому. Але я все-таки сподіваюся, що Москва не зможе знову перетворити Україну на частину свого цивілізаційного простору. Українського активіста і політв'язня Володимира Балуха етапували до Керченської колонії в окупованому Криму. Про це проєкту «Крим Реалії» розповів заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Офіційного підтвердження від російської влади та адвокатів Балуха поки що немає. Перед етапуванням з українським політв'язнем зустрілася його дружина. Про це Наталія Балух розповіла кримській правозахисній групі. За її словами, у Володимира ослаблений імунітет і загострення хронічних хвороб. На час етапування він припинив голодування, яке тривало понад 200 днів. Нагадаю, зараз у Росії та в анексованому Криму утримують понад 60 українських політв'язнів.
У Керчі сьогодні прощаються з жертвами масового вбивства, що сталося два дні тому. Жалобна процесія пройде вулицями міста до центрального кладовища. Нагадаю, напередодні кількість загиблих там зросла до 21 людини. У лікарні померла ще одна дівчина. За версією окупаційної влади Криму, вибух і стрілянину у коледжі влаштував студент 4-го курсу, 18-річний Владислав Росляков, який потім наклав на себе руки. Уряд виділив 100 мільйонів гривень із резервного фонду на подолання наслідків надзвичайної ситуації в Ічні. Про це повідомили в Мінрегіонрозвитку. Там зазначили, що ці гроші можуть бути використані для придбання житла 11 родинам, які найбільше постраждали від вибухів на складах, а також для оплати ремонтних робіт решті потерпілих. Досі 78 людей, серед них 11 дітей, перебувають у медичних закладах району. Піротехнічні підрозділи ДСНС очищують територію. Уже обстежено понад 90% будинків. У Мінрегіонрозвитку відзвітували, що системи життєзабезпечення Ічнянського району працюватимуть у штатному режимі. 55 мільярдів гривень виділив уряд на фінансування субсидій наступного року. Про це заявив прем'єр-міністр під час години запитань до уряду в парламенті. Він зазначив, що вже цього року розпочнуть і процес монетизації. Українці подали заяви на повернення зекономлених субсидій на 800 мільйонів гривень. Володимир Гройсман гарантував людям державну допомогу. Ми мали борг на 1 січня 2018 року 20 мільярдів гривень по субсидіям. Це означає, що ми його в 18-му році погасили, і на наступний рік, 19-й, 55 мільярдів, тобто фактично на 4-4,5 мільярда більше, ніж в цьому році. Тобто нам буде достатньо грошей в цьому році виплатити субсидії всім тим, хто їх потребує. На Прикарпатті у відділах субсидій справжній бум. Кілометрові черги і сотні відвідувачів, які намагаються оформити допомогу. Деякі займають місце із 6-ї ранку та годинами чекають на аудієнцію у чиновника. Чому такий ажіотаж, розкажуть наші журналісти. Найбільше в черзі пенсіонерів. Вони не приховують свого обурення. Кажуть, вистояти кілька годин на холодних сходах навіть не всім молодим під силу. Добре, що кабінети такі великі, а люди в адських умовах стоять. Додому ж ніхто не прийде оформляти в субсидію. Якась вийшла бабуся, от ця жіночка сказала, вона каже, що з 6-ї години стоїть. От тільки зараз звільнилася. Щоб оформити документи, пані Надії довелося навіть відпроситися з роботи. Каже, минулого разу прочекала півдня, але так і не потрапила до кабінету. Сьогодні я з 7-ї години прийшла, аби вже встигнути. От ще переді мною 10 чоловіків. За словами жінки, це не єдина черга, яку їй довелося вистояти, перш ніж потрапити сюди. Цього року змінилися правила подання документів. І тепер при оформленні субсидій потрібно надати довідки зі всіх житлово-комунальних служб. А за ними черги не менші. Мені два дні треба було б об'їхати газконтору, там дуже велика очередь, енерго. Теж я наймала таксі, аби то все об'їздити. Приймають у людей документи відразу 7 спеціалістів. Кількість заявників збільшилося багато, в нас кожен день черга. Така ситуація через нововведення, які запровадили у Кабміні. Зокрема, якщо раніше деяким категоріям субсидію продовжували автоматично, то тепер люди двічі на рік мають збирати усі документи, аби підтвердити своє право на допомогу. А таких в області 30 тисяч. Оренда житла, тобто внутрішньопереміщені особи. Особи, які є в складі сім'ї зареєстровані, але фактично не проживають. Якщо хтось з складу сім'ї, в нього відсутні доходи або середньомісячний дохід менший, ніж мінімальна заробітна плата, і вони не сплачують єдиний соціальний внесок, вся ця категорія осіб мають двічі на рік здавати документи. Щоб зменшити черги, чиновники вже найближчим часом планують збільшити кількість працівників, які приймали у людей заяви, а ще працюватимуть тепер і по суботах. Богдан Журавель, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Рівненщині триває бурштинова війна. Днями 200 озброєних копачів атакували поліцейських. Усі були у балаклавах та з палицями. Чи вдалося владнати цей конфлікт і якими будуть наслідки, розкажуть мої колеги.
Три розбиті службові автівки – наслідок сутички між копами та бурштинокопачами. Рівненських поліцейських закидали камінням, коли ті наблизилися до Клондайку поблизу села Кухіцька Воля. Це Зарічненський район. Близько 200 чоловіків у балаклавах атакували поліцейських, озброївшись палицями. Одну службову машину перекинули, у двох інших порозбивали вікна. З правоохоронців ніхто не постраждав. Серед тих невідомих людей, які пошкодили три службових автомобіля поліції, нам вдалося встановити ряд осіб, що до них буде прийматися відповідне процесуальне рішення. Кількома днями раніше у тому ж Зарічному викрили підпільний цех із сотнею кілограмів бурштину, десятками станків для його обробки та мотопомпами. Усе це добро оцінили у 1,5 мільйона гривень. Масові заворушення на Рівненщині відбуваються постійно. У лютому бійка між копами та нелегальними копачами сталася в урочищі Осова Дубровицького району. Тоді травми отримали 5 правоохоронців. А це вже середина червня. 1,5 сотні людей у балаклавах протистояли поліції на Сарненщині. Вони теж кидали каміння та били копів палицями. Поліція заявила про 8 поранених співробітників. Після цих заворушень правоохоронці вирішили посилити заходи безпеки на полісі. Щоб в подальшому не допускати фактів незаконного видобутку бурштину, буде виставлений додатковий пост безпеки. Аби подібні ситуації не повторювалися, допомагати поліції обіцяють і місцеві жителі. Та чи так воно й буде – питання, адже більшість живуть саме за рахунок нелегального видобутку бурштину. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Доки великі українські міста думають, як дати раду тоннам відходів, територіальна громада на Вінниччині уже 2 роки успішно заробляє на смітті. Скільки грошей там уже заощадили і як ПЕТ-пляшки перетворюють на квітники та навіть сад, бачила Поліна Спасенко. Для когось це сміттєвий армагеддон, а для когось – цінний капітал. Те, що роками гниє на звалищах, деякі українські міста і села потроху вчаться перетворювати на гроші. Місто Іллінці на Вінниччині – центр об'єднаної територіальної громади з більш як 20 сіл. Переповнених смітників та порожніх пляшок тут не побачиш, бо всі вони ось де. Зеленого кольору бутилка, якщо ви її можете бачити, прозрачна. Ще у нас ми відбираємо окремо голубу, коричневу. Відсортовані пляшки завантажують до спеціального станка. За мить вони перетворяться на ось такі брикети. Ціна даного тюка в межах 8 гривень за кілограм. Тобто один тюк коштує 300-400 гривень. Сортувальну станцію Лінецька громада відкрила 2 роки тому. Відтоді тут прийняли близько 40 тонн пластику, а жителі заробили на відходах 300 тисяч гривень. Непотріб здають місцевому переробному підприємству, а зароблені гроші йдуть на красиве і корисне. З мусора виходять квіти. На кошти від зданої сировини утримують 2 комунальні теплиці. От йдуть люди, кажуть, що ми цією вулицею раніше не ходили, а тепер нам приємно, що ви нам посадили квіти. У 2016-му, коли громада об'єдналася, в Іллінцях та прилеглих селах встановили роздільні баки для сміття. Його вивезення обходиться кожному жителю у 15 гривень на місяць. Ні, я вважаю, що це не дорого. Тому що, щоб мені самому вивезти мусор, це набагато дорожче обійдеться. Звісно, частіше, звісно. Ну, що викинути мусор прямо на дорогу, куди ж це воно годиться? У перспективі непотріб в Іллінцях перероблятимуть самостійно. За місяць тут запрацює велика сортувальна станція, а поряд уже будують цехи для перероблення найпоширеніших і найцінніших видів сміття. Ми хочемо цю бутилку мити і подрібнювати, а в іншому цеху плавити її і робити інші види продукції. Я вже вам їх назвав. Це плитка, щоб не по 7 гривень здавати цю тару, а з більшою ціною і з більшою користю для свого підприємства, для своєї громади і для міста. А зовсім поруч зі сміттєсортувальним комплексом – молодий сад. Раніше тут височили терикони сміття, тепер же ростуть 5 тисяч яблунь. Перший урожай очікують уже наступного року. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».
Польща вирішила употужнити військовий контингент на кордоні з Росією. Зокрема, Міністерство національної оборони країни відновлює полк у місті Сувалки. Про це повідомив очільник польського військового відомства Маріуш Блащак. Так званий Сувальський коридор – це умовна назва смуги завдовжки близько 100 кілометрів між Калінінградом і Білоруссю, що пролягає вздовж кордону Польщі та Литви. Потенційне захоплення Росією цього коридору фактично відріже країни Балтії, Естонію, Латвію і Литву від інших членів НАТО. Держсекретар США Майк Помпео дав Саудівській Аравії 72 години на розслідування справи про зникнення саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Такий ультиматум він нібито висунув під час зустрічі з принцем Мухаммедом ібн Салманом у вівторок. Інакше, зауважив політик, Ер-Ріяд ризикує втратити репутацію на світовій арені. Про це повідомляє видання «Екшс» з посиланням на власні джерела. Дональд Трамп натомість припустив, що журналіст, вочевидь, уже мертвий. Утім, турецька поліція і досі шукає його останки. Спецзагони просічують ліси на околицях Стамбула. Про зникнення журналіста, який проживав у США, стало відомо 3 жовтня. Наступного дня, після того, як він прийшов до Саудівського консульства у Стамбулі по документи для укладання шлюбу зі своєю нареченою. Турецька поліція розглядає версію вбивства. За інформацією ЗМІ, у слідчих є аудіо- та відеозаписи, що її підтверджують. Багатотисячний караван мігрантів із Гондурасу наближається до кордону США. Біженці вже на території Гватемали та прямують у бік Мексики. Відтак, мексиканський уряд в очікуванні прохачів притулку спрямував до свого кордону із Гватемалою 500 поліцейських. Натомість президент США пригрозив позбавити Гватемалу, Гондурас і Сальвадор фінансової допомоги, якщо вони не зупинять безперешкодний перетин своїх кордонів караванами у бік Сполучених Штатів. Також Дональд Трамп задіяв важку артилерію, відрядив держсекретаря Майка Помпео до Латинської Америки. Сьогодні він прибув до Панами, звідти вирушить у Мексику на перемовини з президентом. Приготувати обід навпомацьки – справа непроста. Утім, люди з вадами зору стикаються з цим щодня. Винахідник із Сінгапуру намагається полегшити їм життя. Він створює кухонне начиння, яке рятує від порізів і безладу на кухні. Як працюють такі пристрої – дивіться далі. Ніж із пластиковим запобіжником – один з останніх винаходів 26-річного Кевіна з Сінгапура. Нині він вивчає інноваційне інженерне проєктування у Лондоні і вже кілька років розробляє кухонне начиння для людей з вадами зору. У цього ножа досить простий дизайн. Ось тут я додав запобіжник. Коли ви щось нарізаєте, він піднімається, торкається руки і нібито повідомляє, де міститься лезо ножа. Тож користувач уникатиме порізів. За цим простим на перший погляд винаходом – години кропіткої роботи. Щоб розуміти потреби незрячих людей, Кевін на собі випробовує, як це вправлятися на кухні, коли перед очима суцільна темрява. Я багато експериментував і зрозумів, що незрячі люди часто розкидають нарізані продукти, коли пересипають їх. Тому на додачу до ножа я зробив ось такий лоток із загнутими бортиками. У нього можна зібрати все нарізане і легко пересипати в інший посуд. Розробки Кевіна дешеві і зручні у користуванні. Вони спілкуються з людиною за допомогою тактильних відчуттів і слугують своєрідними підказками під час приготування їжі. Наприклад, ложка з буйком. Її достатньо занурити у посудину, щоб визначити, скільки води в ній. Сліпі люди не знають, коли рідини уже достатньо, і зазвичай визначаються навпомацьки, занурюють великий палець. Але так робити небезпечно, якщо вода, наприклад, гаряча, тому ложка з буйком допоможе людині зрозуміти, на якому рівні рідина у склянці. Винаходи юнака зацікавили сінгапурську компанію, яка збирається вивести продукт на тамтешній ринок. А Кевін у себе на батьківщині вже виграв національний етап конкурсу на престижну премію Джеймса Дайсона. Це винагорода у сфері промислового дизайну за винаходи, які вирішують буденні проблеми. І тепер боротиметься за звання переможця на міжнародному етапі. Результати конкурсу оголосять наступного місяця. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Легендарний «Титанік», який потонув 1912 року, вирішили відтворити. Точну його копію взялася збудувати австралійська компанія. У свій перший рейс судно вирушить у 2022 році. Відпливе з порту Дубаї та доправить 2400 пасажирів і 900 членів екіпажу до британського міста Саутгемптон. Інтер'єр дизайнери оформлять у аристократичному ретро-стилі. Відтворять, зокрема, і точну копію легендарних сходів, їдальню та бальну залу. Затонулий «Титанік» новий лайнер нагадуватиме лише зовні, запевняють розробники. Насправді ж він матиме найсучасніші засоби безпеки та навігації, що унеможливить будь-яку аварію. Принц Гаррі довів шанувальницю до сліз. Жителька Мельбурна, 19-річна Індія Браун, разом із тисячами інших городян зрання на одній з вулиць міста чекала монарше подружжя Гаррі та Меган, яке зараз подорожує в Австралію. У руках вона тримала плакат зі зворушливим написом «Я тут із 4-ї ранку, люблю тебе з 8 років». Коли принц підійшов до Індії, вона попросила про послугу обійнятися, хоча це суперечить протоколу. Гаррі ані трохи не вагаючись пригорнув дівчину до себе. Щойно мене обійняв принц Гаррі, він обійняв мене. Я люблю королівську родину з 8 років, я спостерігаю за їхнім життям. Це була неймовірна можливість для мене здійснити свою мрію, і я нею скористалася. Хоча я навіть не сподівалася на таке, адже це суперечить протоколу. Це було щось феноменальне, він відповів на мої обійми. Це було так емоційно. Осінні радощі для тварин у лондонському зоопарку. Спеціально для левів до звіринців привезли купи опалого листя, щоб королі звірів могли качатися у ньому. Листя підготували не просте, а з присмаком осені, з ароматом кориці, кардамону та гвоздики. Це улюблені лев'ячі запахи. Після того, як самиці удосталь насолодилися осінньою ванною, ватажок прайду валявся у листі весь день. І навіть куштував його на смак. Українські рибалки вже другий рік поспіль здобувають першість на всесвітньому чемпіонаті з виловлювання коропа. Наші карпфішери довели, що здатні впіймати рибу за будь-яких умов. Про секрети чемпіонів Катерина Сривкова. Дмитро – наймолодший учасник збірної України з карпфішингу за всю історію. У свої 18 він уже двократний чемпіон світу та рекордсмен з дальності і точності. Хлопець може закинути водилище на 200 метрів. Може, це є мій секрет. Так що я можу і близько закинути, і далеко закинути, якщо це буде потрібно. Шестеро спортсменів та двоє тренерів уже другий рік поспіль доводять світові, що у вилові коропа їм немає рівних. Цьогоріч змагання відбувалися у Сербії, на міській водоймі. Це стало справжнім викликом для рибалок з усіх 27 країн-учасниць. Умови були дуже добрі. Пляж, ресторани, безкоштовний Wi-Fi всі три доби. Для відпочинку найкращі умови, а для риболовлі умов ніяких не було. Риби не було, відпочиваючим заважали, байдарки плавали, але весело було. Щоб упіймати рибу за будь-яких обставин, хлопці багато тренуються, а також ретельно вивчають кожну водойму. В Сербії ми відмітили, що на водоймі є багато великих сумів. Карп боїться сумів, тому на глибини карп не заходить. І ми чітко знали, що нам на глибинах робити нічого. Ми, в принципі, змогли зрозуміти, на що добре відкликається риба, де вона клює, як вона ходить. Ми змогли намалювати карту всього водойома. І нам на старті ця карта допомогла. Спортсмени вивчали не лише поведінку місцевих коропів, а й їхні смаки. Було декілька варіантів, декілька комбінацій, так, до 10. Вони відтестовувалися, тобто вибиралась, визначалась найкраща, яка відпрацює, яка більше всього подобається рибі. І яка має найбільші шанси, щоб риба найперше її їла. Та головне правило спортивної риболовлі – упіймав, відпусти. О, якщо риба поранена, є спеціальні антисептики. Вона оброблюється цими антисептиками для того, щоб вона продовжувала нормально жити. Хоча чемпіонат закінчився недавно, хлопці вже готуються до наступного. У лютому вони знову представлятимуть Україну на всесвітньому змаганні у Південно-Африканській Республіці. Катерина Сривкова, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер.
23 медалі здобули українці на третіх юнацьких олімпійських іграх. Церемонія закриття відбулася сьогодні у столиці Аргентини Буенос-Айресі. На рахунку олімпійців 7 золотих, 8 срібних та стільки ж бронзових нагород. Медалі найвищого ґатунку хлопці та дівчата здобули у фехтуванні, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні та легкій атлетиці. У неофіційному командному заліку українська збірна у десятці найсильніших серед 206 країн-учасниць. Тож пишаємося нашими юними чемпіонами. Ми обов'язково продовжимо цю тему у наших випусках. А наразі у мене все. Більше новин о 17:40. Я бажаю вам вдалого завершення робочого тижня. До зустрічі!